17 на годинку в ефірі «ЮА Поділля», випуск новини у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Мешканці будинків на вулиці Гагаріна в Шепетівці проти переходу централізованого опалення на індивідуальне. Галина Поган, котра проживає у будинку на вказаній вулиці, розповідає, до 2014 року гріла будинок котельня, яка розташована поруч. Після 2014-го мешканці перейшли на централізоване опалення ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». У 2019-му, каже Галина Поган, мешканцям пропонують перейти на індивідуальне опалення, та на їхнє встановлення коштів немає. Пропонують, якщо ми не маємо за що робити, вони нам дадуть безпроцентний кредит по 2 тисячі гривень обігрівачі на кожну кімнату. Оце нам треба 3 примірно, 6 тисяч. За що платити? Я отримую 2 тисячі. Пішли ми до мера міста, писали звіти, прийшла нам відповідь від Полудюка, що вони не мають права відрізати, не мають нічого. І бореться Полудюк, теж нам предложив, що він може дати одноразову таку допомогу у 20 тисяч гривень на 5 років кредит безпроцентний, але під заставу треба давати квартиру. На якому основанні? А жити де? Про подробиці та причини переходу на індивідуальне опалення шепетівчан розкажемо у наступному випуску новин. Асфальтобетонні роботи на ділянці дороги Тещин-Язик напрямку Житомир-Чернівці завершені. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Нагадаю, ремонт цієї ділянки дороги розпочався у червні 2018 року. На Тещину-Маязику аварійно-небезпечна ділянка автомобільної дороги Н03 Житомир-Чернівці. Асфальтобетонні роботи підрядником повністю завершені. Наразі проводяться роботи по облаштуванню дороги, тобто наноситься дорожня розмітка, буде встановлено бар'єрне огородження, буде встановлено нові дорожні знаки, освітлення і тривають роботи по ремонту мосту через річку Мукша. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення почали діяти у Хмельницькому та області. Про це новинам на Суспільному повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. За його словами, відтепер ціна на централізоване водопостачання становить 9 гривень 78 копійок за 1 кубічний метр, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок. Відповідна постанова набрала чинності 22 вересня цього року. Олексій Лункін додає, якщо абонент має заборгованість за послуги з водопостачання, можна скористатися реструктуризацією, тобто поетапним погашенням боргів. Максимальний термін, на який можна укласти угоду – рік. Механізм наступний – прийти на підприємство, написати заяву на реструктуризацію заборгованості при собі, обов'язково треба мати паспорт. Ну і по можливості якусь певну частину заплатити. Тобто, щоб це не гола реструктуризація була, а, скажімо так, певна сума заборгованості була сплачена. Зараз іде опалювальний сезон, призначення субсидій, і споживачі, які накупили заборгованості, вони зацікавлені в переоформленні субсидії чи оформленні нової субсидії і заключення договору на реструктуризацію. Бо з боргами субсидія не дається. Інсталяції, які встановлюють у Хмельницькому в рамках проведення перекладацько-літературного фестивалю «Транслаторіум» та до дня народження міста, розробив київський художник Антон Логов. Про це повідомила кураторка проєкту Вероніка Ядуха. За її словами, три арт-об'єкти, які з'являться в місті, символізують тему мови, спілкування, спосіб передачі інформації. Подробиці розповість Леся Боровець. Інсталяцій в центрі Хмельницького буде три, кожна з яких уособлює три літери. Вони утворюють мистецький маршрут, каже кураторка перекладацько-літературного фестивалю «Транслаторіум» Вероніка Ядуха. Власне, зараз за нами будується перша і найбільша робота, яка називається «А». Ще одна робота по Проскурівській вулиці, вона вже є зроблена. Це робота, яка називається «О», буква «О». І третя робота буде розміщена в парку Шевченка посеред дерев поблизу пам'ятника Шевченка. На фестиваль «Транслаторіум» запросили художника з Києва Антона Логова, який розробив інсталяції в просторі міста. Він приїхав до Хмельницького, щоб бути присутнім при їх встановленні, каже Вероніка Ядуха. Ми, в принципі, давно планували ще з першого фестивалю, 3 роки тому, залучати якісь арт-об'єкти, але зараз з'явилася така можливість і одразу спала на думку сама Антон Логов, оскільки його стиль і спосіб висловлення художнього підходить під наші потреби, під наші ідеї. Ми вирішили, що це буде зроблено трошки раніше до фестиваля,
і одночасно воно буде прив'язано до Дня міста Хмельницького. Для своїх інсталяцій митець зі столиці Антон Логов використовує старі будівельні матеріали. Цього разу використав старі палети, бочки, дошки та певні кольори. Жовтий, сірий, вони йдуть від образів фестивалю саме, транслаторіум, жовтий, сірий. А червоний я додав свій колір, це такий колір енергії, колір жаги до знань, до всього нового, до відкриттів, до емоційної частини якоїсь, дуже такої енергійної. Бочки, в мене давно така мета була попрацювати з цим матеріалом, він має таку дуже модульність цікаву. Будуть також представлені підписи і тексти до цих робіт. Матеріали для інсталяції надали спонсори. Розмір гонорару художника не розголошується. Відомо, що їх фінансує міське управління культури та перекладацько-літературний фестиваль «Транслаторіум», який, нагадаю, відбудеться з 4 по 6 жовтня. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Безкоштовний проїзд у тролейбусах буде на День міста Хмельницького. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, з нагоди відзначення 588-ї річниці Хмельницького усі жителі та гості міста у суботу 28 вересня та неділю 29 вересня їздитимуть в тролейбусах безплатно. Команди Нетішинської загальноосвітньої школи номер 2 та Хмельницького НВК номер 10 здобули золото на відкритому обласному турнірі Кубок Анатолія Онищука з кульової стрільби. Змагання відбулися в тирі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 10. Всього у змаганнях взяло участь 60 учасників з області. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, змагались спортсмени у двох вікових категоріях – до 2005 і до 2001 років народження та молодші. Переможці в командному заліку стала команда Нітішинської загальноосвітньої школи номер 2. Друге місце зайняла команда навчально-виховного комплексу номер 14 міста Кам'янець-Подільський. І третє місце команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, також Кам'янець-Подільський. Це молодша вікова група і старша вікова група. Перше місце загальнокомандне зайняла команда навчально-виховного комплексу номер 10. Друге місце вищого професійного училища номер 25. І третє місце навчально-виховний комплекс номер 10. Це команди Хмельницького. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!